До Чернігівської обласної адміністрації звернулись мешканці міста, чиї будівлі постраждали внаслідок аномальної зливи 30 червня минулого року. Люди вчергове нагадали про себе і про те, що протягом усього періоду, окрім 5 000 гривень, які отримали рік назад від міської ради, інших фінансових компенсацій вони не мали. Адже цю подію, внаслідок якої постраждали чернігівці, офіційно визнано надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Постраждало 41 домогосподарство. Ми звернулися зараз повторно з колективною заявою, зібрали всі самостійно обґрунтовуючі матеріали, це звіти, експертні висновки, де є кошторис, де є вартість відновлювальних робіт, прописана експертом, спеціалістом, де є дефектні акти, довідки про те, що дійсно така надзвичайна ситуація була. З відповідними колективними заявами вони зверталися в різні інстанції, навіть у найвищі, до прем'єр-міністра та міністерства України. Позивалися в суди, але віз і нині там. Важкість цього року була ще в тому, що у нас була Ічнянська подія, яка фактично з резервного фонду в 2018 році вибрала абсолютно всі кошти, і ми теж зверталися до Кабінету міністрів. Люди мають намір відстоювати свої права і звертатися за допомогою до президента України.